Отже, тема дня продовжує свою роботу у прямому ефірі. І у прямому ефірі продовжуємо стежити за тим, як розгортаються події довкола підготовки до другого туру президентських виборів. Завтра два фаворити цієї гонки розминуться при здачі аналізів. У виборчому штабі Петра Порошенка сказали, що пропонують, власне кажучи, зустрітися в медпункті НСК «Олімпійський», куди попередньо запросив кандидат в президенти Володимир Зеленський свого колегу. Давайте послухаємо речника штабу Олега Медведєва. В рамках підготовки до дебатів Петро Порошенко завтра о 9 годині ранку чекає на Володимира Зеленського в медичному пункті стадіону «Олімпійський», якого Зеленський, власне кажучи, сам обрав для проведення дебатів, для здачі, якби уникнути фізіології, всіх необхідних аналізів, в тому числі на предмет вживання алкоголю і наркотиків. Уникнути фізіології не вдається, оскільки дуже заповзято взялися і користувачі соцмереж, і політики обговорювати цю тему. Ну, а виборчий штаб Зеленського вже відповів, що не приймається запрошення, оскільки запрошують в інше місце для здачі аналізів. Це приватна лабораторія, але на годину раніше. Я представляю наших гостей. Представниця виборчого штабу Володимира Зеленського Ірина Венедиктова і керівник Інституту світової політики Віктор Шлинчак. Попередньо до вас. Вас одразу запитання, що це означає? Чи наскільки радикальна ця умова, якщо в різних місцях будуть здані ці аналізи на нарко- чи алкозалежність, чи це означає, що Володимир Зеленський скаже ні дебатам? Ну, ви знаєте, мені здається, не треба все ж таки суть плутати із формою. Найголовніше, що? Що дебати відбудуться на НСК Олімпійському. По-друге, те, що все ж таки кандидати здадуть ці аналізи і запевнять свого виборця в тому, що вони є здоровими і здатними керувати країною. Але президент, коли йде на посаду, власне кажучи, 5 років тому, здає всі необхідні довідки. Чи у вас є якісь підозри щодо того, що опонент може не відповідати тому рівню, який ви собі уявили? Ви знаєте, я думаю, що позиція Володимира Зеленського була озвучена. Це стосується підозр чи просто певних пропозицій. Я думаю, що це і пропозиції від виборців українських, які активно писали про це і в соціальних мережах, і в телеграм-каналах. Так що я думаю, що в принципі в цьому не треба шукати. Не треба шукати темну кішку в темній кімнаті, особливо якщо її там немає. Є умова, і обидві кандидати на них погодилися. Треба радіти цьому нам. Чи це означає, що вибори відбудуться? Одразу у Віктора запитаю, чи складається враження у вас, що виборчі штаби готові до цих дебатів, а не намагаються от використати якісь певні моменти для того, щоб відкласти прийняття рішення? Я вважаю, що дебати вже в процесі. Тобто вони вже, ми їх бачимо в прямому ефірі. Коли кандидати між собою спілкуються в відеороликах, це вже якісь дебати. І слава Богу, що пан Володимир заговорив, я вам хочу сказати, тому що до цього дуже нам і журналістам, і експертам дуже важко взагалі судити по його позиції, оскільки ми дуже багато знаємо його діалогів з фільмів. І інколи ці діалоги, відверто кажучи, ну, мають такі протирічиві оцінки. То вони прямо шокували, я буду говорити так уже багатьох, хто ну, я просто, оскільки я не представляю другу позицію, не представляю кандидата Порошенка, а тут є представник команди Зеленського, я хочу говорити більш толерантно. Тому що, насправді, мені здається, що дійсно сьогодні було опитування, 2/3 українців хочуть почути дебати, а не собачі бої чи стати учасниками якогось шоу. Я дуже сподіваюся, що пані Венедиктова підготує свого кандидата в тому числі з тієї сфери, за яку вона відповідає. А ведеться вже така підготовка і, власне кажучи, наскільки тут можна розраховувати на те, що буде, чи потрібно воно це пояснення тим жартам, які от збурили багатьох? Ви знаєте, по-перше, мені хочеться все ж таки донести і до журналістів, і до виборців цю тезу, що не треба плутати кандидата на найвищий пост в державі
з певними жартами, образами і професійною діяльністю. І мені здається, що останнім часом ми в цьому переконуємо тільки журналістів. Виборець вже давним-давно визначився з цим. Та? І з 31 січня, і навіть, може, з 31 грудня, і майже там з 1 січня, да, там деякі хвилини, люди вже звикали до тієї думки, що вони бачать Володимира Зеленського як Володимира Зеленського. І ці стереотипи, які на нього нав'язують, це все ж таки дуже штучне сприйняття і зручне для інших штабів. Володимир Зеленський – це самостійна, досвідчена і, знаєте, в найкращому розумінні дуже доросла людина, тому що це людина відповідальна. Кожне слово, яке він видає в ефір, кожне слово має своє, по-перше, підґрунтя, і, по-друге, це слово виконується. Тому зайвих слів не дається. Дається тільки ті пропозиції, слова, ідеї, які дійсно будуть виконані. І чому ви ховали це дуже відповідальна кандидата позиція впродовж оцих от останніх місяців, і не було можливості задати йому ці питання задля того, щоб переконатися, наскільки він є, як ви кажете, самостійна фігура, фігура, яка самостійно ухвалює певні рішення і готовий відповідати за всі свої слова? І на який із площадок, вибачте, що перебуває, на який із площадок він є Володимиром Зеленським, кандидатом в президенти України, а не шоуменом, людиною, яка, ви правильно сказали, побудувала бізнес, людиною, яка добре будує стосунки в команді, яка будує хорошу комунікаційну стратегію, але де він є політиком? От на якій із площадок? Чи на тій площадці, де він зустрічався із послами? Чи на тій площадці, де він зустрічався із бізнесом? Чи на тій площадці, де він зустрічався з Аспеном? Де він був тим політиком? Правильне питання. Я вам за нього дуже вдячна. Воно професійне, фахове. Спочну з першого і потім перейдемо до вашого. Ну, по-перше, знаєте, навіть риторика «ховав кандидата» – це абсолютно неправильна риторика. Кандидат активно продовжував свою професійну діяльність. І настільки активна і відкритий такий, як був Володимир Зеленський, мені здається, взагалі ніхто з політиків не був. Знов таки повторюю, що можна я закінчу свою думку, і ви потім, якщо щось буде незрозуміло, просто переспросите це. Його діяльність як кандидат в президенти почалась з 1 січня. Ми маємо що? Ми маємо 3 місяці, коли ми бачимо кандидата в президенти. Ці 3 місяці людина закінчила свої всі професійні обов'язки, всі контрактні зобов'язання перед людьми, які купили квитки на концерти, перед своїм колективом і їх сім'ями, і виконав всі контрактні зобов'язання. Це що? Про що наголошує? Що він відповідальна людина. Протягом цієї професійної діяльності, що була 3 місяці і йшла, він встигав проводити зустрічі з експертами, зустрічі з журналістами і показував себе і в штабі, в блозі, і у журналістів, у Гордона в нього було інтерв'ю, і з сім'єю, так само було інтерв'ю на ICTV. І тому сказати, що взагалі він себе не показував, мені здається, для людини, яка зайшла на політичне поле протягом 3 місяців, це дуже багато. Ми бачимо політиків, які в нашому житті на протязі 25-28 років, і такого ефекту від їхньої діяльності, скільки є ефекту від діяльності Володимира Зеленського вже в політичному середовищі, ми не бачили. Тому що ми дійсно зараз побачили, що молодь прийшла на вибори. Правда? Коли це таке було? Ми дійсно зараз побачили, що ми хочемо дебатів. Коли це таке було? Дебати завжди хотіли. Ні, тут якраз таким, дебати завжди хотілися. Третина населення, жодним чином. Всі, звичайно, займалися своїми справами. І коли не було дебатів у 2014 році між Юлією Володимирною і Петром Олексійовичем, ми це сприйняли спокійно. І в 2010 році не було дебатів, ми це сприйняли спокійно. А зараз ми хочемо дебатів. І це про що говорить? Про те, що наше громадянське суспільство зростає, і це дійсно велика заслуга Володимира Зеленського, що він виховує активного громадянина. Зріст громадянського суспільства відбувався під час Революції Гідності. Тому давайте не Володимир Зеленський тут, ви знаєте, зрощував громадянське суспільство. А от я з вами тут хочу поспорити. Чому? А я хочу, щоб ви надали відповідь Віктору. Зараз питання, про Революцію Гідності було питання, і повернемось. Щоб ми не забалакали цю Не забалакаємо, тому що питання дуже гарне.
Революція гідності. До речі, Володимир Зеленський – це продукт гідності. Тому що в 2014 році дійсно ми хотіли волі, свободи, і ми хотіли змін в країні. Вийшли на Майдан для чого? Це була дійсна революція за зміни, за європейський курс. Країна повстала. І що ми бачимо зараз, коли пройшло 5 років? Я просто виборець Петра Олексійовича 2014 року. І я розумію, наскільки, а я є частина суспільства, плоті від плоті, кров від крові. Ми всі однакові, в принципі. І зараз чому такий протест провладний? Чому в нас така політична криза в країні? Тому що в нас є суспільна недовіра до діючої влади, а ми хочемо бути гідними людьми. І це в нас, от якраз це в нас зараз, результат нашої гідності. Можна тоді, я не можу не вставити тут репліку, тому що я маю ж право хоча б не репліку ставити. Звичайно. Коли ви говорите про 2014 рік, то скажіть, будь ласка, виступ Зеленського, де відомий скандальний виступ в 95-го кварталу, про те, що якщо Беркуту видати бенітові палички і потерти об шуби тих, хто стоїть біля на Майдані. Це була позиція шоумена, актора. Хто йому писав, я вже не кажу. Чи це була громадянська позиція? Ви знаєте, от давайте ж повернемося до того, що ми з вами почали. З розрізняння кандидата в президента з жартами. Тому що вчора в мене було прекрасне. Так не буває. Так в 2014-му це був жарт? Чи це була позиція кварталу 95? І знущання над тими, хто стояв, в тому числі, якщо ви кажете, над вами. Що ми стояли на Майдані, то значить і над вами. Ви знаєте, такі питання, які носять підґрунтя перекручування, маніпулювання, вони дуже опасні. Для чого? Чому я скажу? Я вам просто відкрию, не відкрию навіть таємниці, тому що сьогодні зранку, чому вже навіть ввечері, вчора з'явилася інформація на «Українській правді», що штаб Зеленський так бачить жарт. І знов-таки вчора було інтерв'ю на Громадському, де так само поверталися до жартів 95-го кварталу. Мені здається, що ми не мусимо зараз аналізувати всю творчість діяльність 95-го кварталу за останні... Ми пробуємо вияснити, який Зеленський справжній, і ми який він політик. Пробуємо це з'ясувати, тому що ви сказали, що Володимир Зеленський є продукт гідності. Та ви згадали це. Як може бути продукт гідності, який дозволяв собі в той болісний період, драматичний період країни для всіх я нас... Я все ж таки перепрошую і закликаю вас обговорювати... Кандидат в президенти в нас народився 1 січня 2019 року. Все решта це буде зараз вихвачено блогерами, які нас зараз бачать, перекручено, подано неправильно і розганяється по соціальним мережам і навіть по певним дуже впливовим ЗМІ. Тому давайте залишатися на конструктивній ниві. У нас же зараз з вами так само політична дискусія, і ми не будемо обсуждати жарти, кінематографічну продукцію і так далі. Давайте повернемося до вашого першого питання. Хотілося, щоб ви його знов-таки сформулювали правильно, і глядач би почув, і я би собі правильно поставила акцент. Я думаю, немає потреби повторювати, але якщо Віктор хіба має коротко, бажання. Коротко, дуже просто, який конкретно і в якій іпостасі пан Зеленський був справді, як демонстрація політика, чи під час того, як він зустрічався із бізнесом, чи під час того, як він зустрічався із послами іноземних країн, чи на Аспені, коли він прийшов. Я був присутній на цій зустрічі, я знаю всі питання, на які він відповідав. Він уникав відповіді на питання, будемо відверті. І в мене в цьому контексті дуже просте питання. Чи компетентний Зеленський як політик? Дивіться, що стосується Володимира Зеленського, це щира і цільна людина. Тому все, що він ми це зараз... не ставили під сумнів. Я відповідаю на ваше питання. Тому все, що він зараз робить в своєму політичному зростанні, він все робить як кандидат в президенти, як політична фігура. Уявіть собі, людина на політичному полі народилася 1 січня. Він справжній в політиці. Спілкуючись з нами, експертами, в нього 50 експертів основного пулу і більше 100
інших експертів. Я правильно розумію, що ви йому допомагаєте формулювати зовнішню політику? Ні, я експерт з правових питань, і, в принципі, моя сфера – це судова реформа. Але ви їздили в Брюссель, я виступали? Я вам поясню. Дуже вам дякую за запитання, тому що це якраз це запитання з розрізу перекручування інформації. Коли наш штаб запросили до Брюсселя, нас чітко запросили, і в мене є всі листи, переписки і так далі, для того, щоб ми виклали позицію в програмну для брюссельської аудиторії. І я туди їхала як радник, навіть не з певних там питань, чи просто як радник, який презентує програму. І все ж таки, вам оце відповідь на ваше питання щодо того, що він як представник... Де політик? Де Зеленський як політик? Так, звичайно. Зеленський як політик зараз на всіх публічних заходах, які стосуються політичної сфери. І якщо ви спитаєтесь про Аспенев, про зустрічі з послами і так далі, мене, на жаль, на цих зустрічах не було, і я не можу віддати вам той фідбек і іншу думку, яку ви зараз викладаєте. Але все ж таки, що, про що це свідчить? Що людина не боїться, і ми бачимо в роликах це, людина смілива, вона йде, вона виходить із зони комфорту, йде на ті території, де вона отримує концентровано абсолютно інший досвід і інші знання, і дуже швидко навчається. А мені здається, для нашого президента головне бути порядною людиною і бути здатною навчатися протягом життя. Тобто і якраз вважаєте, це демонструє наш кандидат. Що важливо не знати, умовно кажучи, законодавства, законів, не розуміти, чим відрізняється Рада Європи від Європейської Ради і від... просто в такі якісь... І головне бути чесним. Тобто ви вважаєте, що найбільша чеснота Зеленського – це чесність? У Зеленського дуже багато чеснот, але зараз нас є... Для президента, я маю на увазі. У нас є зараз запит в суспільстві на порядну людину, яка буде просто фахово і компетентно виконувати свої функції. І його задача – звітувати своєму народу. Чи є вже у вас імена? От ви говорите про те, що у вас дуже багато експертів в штабі, 50-100, оці цифри. Чи є? Є ядро, є велике поле. Так, 10 людей, чи хоча б 5 людей, ви анонсували, ваш штаб анонсував, що назве ці імена, які будуть допомагати реалізовувати людині, яка зараз тільки намацує свій шлях у політиці, реалізовувати все те, що має реалізовувати людина, яка бажає стати президентом. Ну, я вам хочу сказати, що Володимир Зеленський свій шлях вже проклав. Він виглядає в нас конкретно в програмі. І він зараз вже звучить з усіх ефірах, де виходять не тільки я спікером. Да? Це дійсно йде концентрована політика Володимира Зеленського. Це, по-перше, що стосується людей. Звичайно, ці люди будуть озвучені. І про це говорив Коли? Володимир Зеленський, що Коли? До кінця другого туру він їх озвучить. І я вважаю, що це прерогатива суто Володимира Олександровича озвучувати свою команду. Тобто вона є. І ви ж знаєте, знов-таки, з інформації, яка є в доступних відкритих джерелах, і про це вже говорив Володимир Зеленський, щодо прикладу одного з кандидатів президенти, дуже авторитетної людини, з якою велися певні діалоги, яка погодилася бути членом команди Володимира Зеленського. Абсолютний авторитет, абсолютно свідомий громадянин, людина, яку ми всі поважаємо. Через декілька днів ця людина стала заступником РНБО. Тому давайте зачекаємо все ж таки того часу, анонсованого Володимиром Зеленського, коли він представить свою команду. Ми дочекаємось того часу, коли Володимир Зеленський відповість все ж таки на запитання журналістів не впродовж 5 хвилин, як ми бачили там у виборчу ніч в штабах, а ґрунтовно так відповідаючи на всі ті питання, які не змогли, наприклад, на зустрічі Аспену отримати громадські активісти. Звичайно, що ви отримаєте Володимира Зеленського в більшому доступі, ніж він був до цього і зараз. Але зрозумійте, звичайну річ, Володимир Зеленський – це особа, яка працює дуже багато. У нього настільки щільний графік роботи, що це єдине пояснення, чому він не ходить на ток-шоу, чому він не зверне... Але в нього ж є час записати, вибачте, ролик для того, щоб продемонструвати. Ролик писався буквально за, я так розумію, лічені дні. До речі, мене, якщо чесно, я буду так до вас питання запитувати. А не до Володимира Зеленського, тому що ви не можете відповідати за Зеленського, я це розумію. Але скажіть, будь ласка, ви ж як людина, як радник з правових питань,
ви могли йому порекомендувати прочитати, що написано в законодавстві, і, власне, що на Суспільному має бути і ефір той, і фактично подивитися в ті нормативні акти? Ну ви ж така розумна людина і такі смішні речі зараз говорите. Ви ж розумієте, що те, що робить штаб Зеленського, він робить це свідомо і розумно. Ми ж прекрасно розуміємо, що нас розглядають не те, що під лупою, під телескопом. Тому якщо ви хочете відповідь на це, просто відкрийте будь-який зараз блог, і ви там стільки почуєте експертних думок. Так, більш для того, чого, якщо ми хочемо почути вашу думку, для чого нам... Я просто хотів дізнатися, що ви рекомендували. Я вам розкажу, що в принципі в даному випадку жодних порушень не було законодавства. Я не бачу нічого поганого стосовно того, що є такий класний креативний формат. До речі, я цей ролик, про який ми зараз з вами говоримо, вчора побачила в ефірі. Перший раз я була на ефірі Громадського, і якраз цей був ролик. Перші враження у мене від цього ролика, я дуже пишаюсь тим, що я в команді цього кандидата, тому що це свіжо. Це сміло, і це те, що хочуть люди. Люди хочуть іншого. Люди хочуть, який основний посил? Давайте зробимо це разом. А ви не боїтеся взагалі? Робити що щось разом з людьми? Ні, те, що люди, які зараз сміливо хочуть от таких кардинальних якихось змін, невідомо яких, але кардинальних якихось змін, через рік можуть вимагати у того ж самого Зеленського публічного звіту на тому ж самому Олімпійському стадіоні. І щоб вони через рік його звіти не винесли. Віктор, я вам дуже дякую. Можна руку? Я вам дуже дякую за цю класну ідею. Я думаю, що це дійсно можна розглядати як ідею через рік звітувати перед народом на Олімпійському. Чому цього боятися? Скажіть, будь ласка, пані Ірино, те, що зараз ви подаєте як відповідь на запит суспільства, це таке хліба і видовищ. Та? З видовищем все супер. Ви бачили, що ми з задоволенням дивилися разом з вами ці ролики, тому що дуже цікаво подивитися, як розгортається в режимі прямого ефіру те, що, на що ми зараз шукаємо відповіді. Але дуже багато людей в цій студії впродовж останнього часу говорили про те, що чекають від Володимира Зеленського суперпокращення, що він прийде, скасує тарифи. І отут те, що запитує вас Віктор, ви не боїтеся, що люди, чекаючи на оце покращення власного життя в соціальному значенні, дуже швидко розчаровуються, побачивши, що їм не можуть цього гарантувати, тому що, по-перше, це не є прерогативою президента. І зрозуміло, що, і, до речі, якщо ми говоримо там про якийсь аналіз, не треба забувати, що Зеленський в разі обрання президента буде працювати ще більше півроку з діючою Верховною Радою. Він так само буде працювати з діючим Кабінетом міністрів, оскільки склад Кабінету міністрів, ви можете мене поправити, якщо я не правий, залежить від коаліції, відповідно, від Верховної Ради, оскільки в нас це таке парламентсько-президентська республіка і так далі. Це означає, що Володимир Зеленський при всьому бажанні навіть провести кардинальні зміни протягом перших півроку, він їх фізично не зможе зробити. І це люди, які очаровані серіалом, можуть тільки собі думати, що на наступного після 21 квітня дня у них під подушкою буде лежати в кого $1000, в кого $4000, як було озвучено в штабі Зеленського. І вони в це свято вірять. Тут питання дійсно ірраціональне. Це питання ірраціонального вибору. Тому що, і я думаю, що якраз ролики і компанія Зеленського була побудована на ірраціональному виборі. Тому що якщо ми будемо розбирати якісь речі, більш фундаментальні і більш серйозні, то тоді ми дійсно можемо вийти на дебати. А дебати уникаються саме з тої точки зору, тому що кожна людина, яка голосувала за Зеленського, про це говорять психологи, вона обирала себе в першу чергу. Вона, дивлячись на Зеленського, вона наділяла його тими повноваженнями, якими вона би хотіла, щоб був наділений майбутній президент. Хіба я не правий? І в цьому плані
Якщо би випустити справжнього Зеленського з усіма відповідями на складні питання, дуже багато людей буде розчаровані. Я вам відповім, насправді все настільки просто, і не треба шукати таких якихось потайних речей. Та це психологи кажуть, це ж не я. Ми бачимо ролики. Ми бачимо ролики з вами. От сьогодні подивилися, ви кажете хліба і видовищ. Це не хліба і видовище. Це просто це зараз поки що видовище. Єдності. Це почуття. Хліба поки що нема. Ви, я перепрошую, я можна поговорю? Вибач. Якщо ви хочете між собою поговорити, то я зачекаю. Це почуття єдності. Російською мовою таке гарне слово – сопричасність. І кожен українець, кожен громадянин хоче бути сопричасним до певних дій владі, до певного розуміння, що влада робить. І насправді, якщо ви читали програму Володимира Зеленського, я сподіваюся, ви її читали, там червоною ниттю проходить народовладдя. Народ хоче повернутися до певних розумінь, що ж в державі відбувається, і певних впливів на цю владу. Просто ви праві в тому, що кожен дивиться на Володимира і бачить в ньому себе. Я хочу вам більше того сказати. Наш штаб – це люди, це команда однодумців. От він виходить такий, який він виходить в ролику, він такий в житті. Ти з ним спілкуєшся легко, конструктивно, весело, і це завжди енергійний підйом. Нема такого відчуття, що ти десь там кудись дотягуєшся. Він відкритий, він щирий, і це відчувається через ролики. Ми це і побачимо на дебатах, це, пані Ірино. І наша це єдність. Подивіться навіть голосування. Він згуртував країну. Якщо б Зеленського не було, його треба було придумати це 100%. Його придумали. Ми на цьому маємо завершувати, хоча мені дуже шкода, ми тут ще можемо кілька годин поспілкуватися. Я сподіваюся, ви ще прийдете він до нас. Він зробив себе студію. Сам, і ми все зробимо разом. Так з вами. Чи ні? Він прийде на дебати? Ці дебати відбудуться чи будуть? Він готовий, і він все робить для того, щоб вони відбулися чесно, в новому форматі, і максимально людей були залучені до відчуття єдності і спільності. Мета дебатів – об'єднання націй. Дякую дуже за цю розмову, за цю гарячу розмову. Ірина Венедиктова, представник виборчого штабу Володимира Зеленського, і Віктор Шлинчак, керівник Інституту світової політики. На цьому тема дня каже до побачення, до завтра. Завтра традиційно після випуску новин о 18:00 долучайтеся до нас, буде цікаво.